У Південній Кореї тим часом поширюють відео, де людей навчають збирати тривожний рюкзак. Лише від початку року правозахисники і блогери зняли, завантажили в мережу понад 7 тисяч таких роликів. Користувачам демонструють, які предмети слід взяти в разі небезпеки, як компактно вмістити їх у невеликий наплічник, які продукти не зіпсуються і знадобляться у польових умовах. Окрім серйозних відео, знімають і жартівливі. Блогери кажуть, що це допомагає людям не здіймати паніку. 저 진짜 딱 맞춰 담